Заплатити їм таки доведеться. Брюссель чекає на сплату по рахунках за Брекзит. Неважливо, вийде Британія з угодою чи без. Чому Лондон передумав платити і чи справедливі відступні вимагає ЄС? Про це в матеріалі Світлани Чернецької. З угодою чи без неї, а платити за Брекзит доведеться. Брюссель категоричний. Лондон достроково розриває відносини з Євросоюзом, тож винен гроші, які обіцяв раніше. А це чимала сума – 39 мільярдів фунтів стерлінгів. Зобов'язання, які взяли на себе 28 країн-членів ЄС, необхідно поважати. Особливо це стосується випадку, коли Британія вийде з ЄС без угоди. Втім, наскільки я розумію, офіційно це питання не порушувалося. Справді, британський прем'єр про це й не згадав під час зустрічі з головою Європейської ради. А от перед журналістами вже навіть ділити ці гроші почав. Мовляв, буде на що їх витратити. Якщо, зрештою, Британія вийде з ЄС без угоди, то вона отримує доступ до чималих сум на першочергові потреби, зокрема на подолання наслідків виходу з ЄС без угоди. Утім, у британському уряді порахували, що певну суму Брюсселю все-таки доведеться заплатити. Це буде 7 мільярдів із 39. Ці гроші мають перекрити зобов'язання Лондона щодо бюджету Євросоюзу. Британія його затвердила 5 років тому, тож мусить виплатити свою частку. З іншого боку, відступні за Брекзит розрахували ще 2 роки тому, коли були впевнені, що Британія покине Євросоюз наприкінці березня. Та цього не сталося, і тепер сума дійсно застаріла. Приміром, до неї зарахували плату за так званий перехідний період після Брекзиту. А зрозуміло, що його не буде у випадку виходу без угоди. Утім, Брюссель точно наполягатиме на внесках Лондона до пенсійного фонду ЄС, адже співробітників до євроінституцій наймали ще за членство Британії. Тож їй доведеться скидатися на пенсії цим людям аж до 2064 року. Також є чимало європейських проєктів, за які Лондон обіцяв заплатити. Якщо британський прем'єр уважніше подивиться, то зрозуміє, що це легальні фінансові зобов'язання, які необхідно поважати. Дуже важливо не йти на конфлікт зараз. Чому? Бо це просто-напросто питання довіри перед майбутніми дискусіями. Цей своєрідний шантаж має серйозні підстави, адже після Брекзиту Лондону все одно доведеться домовлятися з ЄС. Насамперед, щодо торгівлі, оскільки Британія точно не захоче втрачати європейський ринок. Тож сваритися зараз аж ніяк не вигідно. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер».